Бунт через захмарні платіжки. Члени 16 ОСББ посварилися з новим теплопостачальником комунальним підприємством «Комунжилсервіс». Воно відмовляється враховувати показники їх лічильників тепла і вимагає, щоб люди платили за максимальними тарифами. Після опалювального сезону мешканці Новокримської 3 отримали додатковий рахунок на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Люди вважають його несправедливим і відмовляються сплачувати. 6, по-моєму, 300 навісили, 600 навісили на трьохкімнатну квартиру. Ні за що. По ітогам отопительного сезону 18-19 мені прислали повідомлення, борг на 1 червня 2019 року 8 тисяч 41 гривня. За поясненнями, люди пішли до офісу «Комунжилсервісу», що з минулого року обслуговує їх будинок. Ні вивіски, ні графіку роботи, двері і вікна зачинені. Зрештою, таки достукались. На запитання відповідав заступник директора. Розлюченим людям Валерій Тітякін заявив, начебто у квітні на їх лічильнику не знайшли пломб, тому його показання обнулили. Якщо виявлено, що прилад обліку працював некоректно, був несправний, то нарахування здійснюється за весь опалюваний період, за метром квадратним площі, по 41 гривні 93 копійки. Це такий тариф на КП «Комунжилсервіс». Проте голова ОСББ «Новокримська-3» Олег Браславець показує нам свинцові пломби і говорить, їх зняли самі представники комунального підприємства. Сказали, що необхідно опломбувати номерними пломбами. Я відкрив 25-го числа, і ми опломбували всі прибори, повністю весь прибор учета, сам прибор, розходомір. Ми опломбували все ось такими пломбами. Акт про відсутність пломб з'явився заднім числом, переконує голова ОСББ Олег Браславець, а разом із ним – додаткові платіжки. У схожий спосіб, твердять люди, «Комунжилсервіс» не врахував показання лічильників тепла ще в 15 будинках. Жильці нашого дому отримали платіжки з міфічними цифрами 4,5, 5,5 до 6 тисяч гривень. Мені дали письменний відповідь, що якоби наш узел учету працював якось некоректно. Там самовільно було перенесено технічне обладнання, яке входить в склад вузла обліку, в інше місто. Цим виправданням комунальників жильці багатоповерхівок не вірять. Вони дали чиновникам 2 дні, аби ті надали фото і відео підтвердження порушень. А якщо їх не буде, підуть до суду. Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1.